Не буде москалів на нашій землі. Такі слова з поля бою в останній телефонній розмові сказав Сергій Ніверський своїй доньці. На жаль, ворог нахабно відібрав його життя. Сьогодні Луцький район прощався з героями Геннадієм Лукашуком, Сергієм Ніверським та Миколою Гарджалою. Свято-Троїцький кафедральний собор за останній рік переповнений слізьми. Чи не щодня сюди привозять відспівувати наших захисників? Сьогодні родини військових Геннадія Лукашука та Сергія Ніверського об'єднались в горі та прощальній молитві. Обидва герої пішли добровольцями. Загинули на Запорізькому напрямку. Геннадію Лукашуку було 56 років. Волинянин, ветеран війни в Афганістані. Оскільки мав бойовий досвід, пішов захищати країну знову. Пліч-опліч сином вони боронили наш спокій та мріяли про перемогу. Гена був завжди веселим і таким чарівним чоловіком, який міг в будь-який час підтримати, міг поспілкуватися, міг пошуткувати. Розумієте, сьогодні не тільки ветерани-афганці знаходяться на передовій, а Гена разом з своїм сином воював. Син теж. І в мене дуже багато таких, що сьогодні батько з сином стоять на передовій, враховуючи Луганську і Донецьку область. Війна триває. Старший сержант, 48-річний Сергій Ніверський, загинув 19 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Степове. Тато, він був поліцейським, колись він вчився на це, потім він служив, приїхав з-за кордону, також пішов добровільно, його ще не хотіли брати, бо так, як в нього ампунтовані пальці, але він пішов, відвоював місяць половиною і все, і загиб. Він був не на навчанні, не де його зразу відправили, так як. Він не боявся смерті. Сказав, я помираю за своїх, не буде москалів на нашій землі, так як він говорив. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Полонка відспівали й молодого захисника Миколу Гарджалу. Сміливий, справедливий та позитивний чоловік теж мріяв повернутися до маленького сина з перемогою. 28-річний Микола воював у складі окремої штурмової бригади. Загинув від ворожої кулі в Донецькій області. Він ріс з батька, з мамою. З малих літ йому приходилось важко працювати. Коли його взяли на строкову службу, він пройшов Майдан. Пройшов 14-й рік, зараз його призвали, і він не втікав, він пішов захищати нашу країну. В нього лишилося маленький син, 5 років, молода дружина, якій тільки 22 роки. Страшно, сумно, я навіть не знаю, що ще можна сказати. Це золота дитина. Пройшов Майдан, пройшов 14-й, і сьогодні він не заховався, а пішов служити. То я думаю, що він був дійсно настоящим патріотом. Вічна пам'ять та честь усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.